Доброго дня, на годиннику 17:00 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Звільнили з роботи сьогодні, 23 квітня, заступницю головного лікаря Хмельницького перинатального центру, яку підозрюють у торгівлі людьми. Про це Суспільному розповів директор закладу Андрій Ропотан. Звідки знає, це поліція все робила. Мені забрали всю документацію, я не мав, що ссилатися. Вони, це їхні справи. Вже звільнено з сьогоднішнього дня без рішення суду. Нагадаємо, лікарку комунального підприємства Хмельницький міський перинатальний центр та двох її пацієнток підозрюють у підробці документів, аби передати новонароджену дитину від біологічної матері іншій особі. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Слідчі слідчого управління спільно з працівниками підрозділу протидії торгівлі людьми запобігли факту торгівлі людьми, до якого причетна посадовиця перинатального центру та дві її пацієнтки. Восени минулого року 25-річна мешканка Кіровоградської області народила у перинатальному центрі здорову дитину, але вона народжувала її під чужими документами. Згодом жінка, під документами якої вона народжувала, мала забрати малюка собі в обхід діючого законодавства. Інна Глега каже, усім трьом жінкам оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 149 через статтю 15 Кримінального кодексу України «Замах на торгівлю людьми». За словами прес-секретарки Хмельницького міськрайонного суду Наталії Сови, наразі лікарці перинатального центру обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком по 19 червня включно. Немовля, яке фігурує у справі, усиновили. Про це Суспільному сказали начальниця обласної служби у справах дітей Ніна Магур. На Хмельниччині станом на 14:00 зафіксовано 65 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Три нових випадки інфікування підтверджено у жителів Городоцького району. Усі хворі – члени однієї родини. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш із посиланням на штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині на цю годину було 62 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 578 нових випадків COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 467. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.30 23 квітня в Україні 7170 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 187 летальних, 504 пацієнти одужали. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Хмельничанин Сергій Строян, лідер гурту «Чумацький шлях», став новим вокалістом українського гурту «Тартак». Чи припинив співак свою співпрацю із «Чумацьким шляхом» і коли ми побачимо його роботу у якості вокаліста іншого гурту, дізнавалась Наталя Паляниця. Гурт «Тартак» почали шукати нового вокаліста після того, як у лютому цього року лідер гурту Сашко Положинський повідомив про припинення своєї участі у гурті. Зрештою, ним став хмельничанин, лідер гурту «Чумацький шлях» Сергій Строян. Про це Суспільному розповів у Вайбері музикант, який вже 15 років в команді, гітарист Антон Єгоров. Коли пішов Сашко, коли він завершив кар'єру в гурті «Тартак», ми зібралися з хлопцями та вирішили, що ми ще можемо, ще вміємо, як то кажуть. Тому ми вирішили спробувати різних виконавців. Посиділи, поміркували трошки. І прийшла ідея, що є такий чоловік, Сергій Строян. Чоловік згодився, причому людина погодилась, причому відкрито, з натхненням та ентузіазмом. Приїхав на першу пробну репетицію, де ми грали 4 чи 5 пісень. І після п'ятої пісні ми вже сказали, давай пробувати офіційно та всю програму вчити. Сергій зізнається, що і сам не очікував такого повороту, але свого задоволення не приховує. В моєму житті сталися досить такі неочікувані зміни. Мене запросили у гурт «Тартак» вокалістом, тому що Сашко Положинський вже 3 місяці тому оголосив про те, що він йде з гурту «Тартак». І
я вже офіційно став вокалістом гурту «Тартак». Це для мене дуже велика честь і відповідальність. Представлення Сергія Строяна як нового вокаліста гурту «Тартак» мало відбутися наприкінці березня у Києві. Завадив карантин. Тому в оновленому складі гурт презентував першу пісню в режимі онлайн, додає Сергій. Відбулася така онлайн-презентація, де ми зіграли одну з перших пісень гурту «Тартак», називається «Кожне тіло». І мені ця пісня дуже давно знайома, я слухав її багато років тому, і я вибрав цю пісню для того, щоб і зіграти, зробити як відео. Ну, та так давно роботи немає, але музика сюди зараз людей поназбирає. Приходять хлопці, приходять дівчата, приходять тільки ті, хто люблять танцювати. Сергій Строян каже, що не дивлячись на те, що він став вокалістом гурту «Тартак», не збирається покидати свій власний гурт «Чумацький шлях». З «Чумацьким шляхом» все буде добре. Для мене, це як так сказати, це рідне, тому що це була моя ідея. «Чумацький шлях» я хочу бачити на багато вищому рівні, ніж він є зараз. Тому ми працюємо далі, я ні в якому разі не думав іти і не йду з гурту. Наталія Поляниця, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.